Колись було в Україні дуже багато прекрасних голосів. Сьогодні їх поменшало чи ні? Не менше. Повірте, сьогодні я пардон, трошки застудився. Сьогодні не менше голосів, але їх менше знають. Шоу-бізнес задавив. Робить своє. Шоу-бізнес задавив все. Зараз менше більше без голосів, ніж тих голосів, котрі повинні знати. А що ви думаєте про українських артистів, які гастролюють по Росії сьогодні, коли такі стосунки між нашими странами? Чесно кажучи, нічого не думаю. Кожен вибирає свою долю, ну і у кожного світ широкий. Я давно вибрав долю з Україною. Безумовно, в Україні поганенько, і мені не краще. Але я її люблю, і я знаю, що у всьому світі зрадників не люблять. Я ще не знаю, щоб... І навіть тій Росії. Це вони зараз використовують, допоки така ідеологічно-політична ситуація. Ми говорили з одним продюсером, як він розповідав, як умовляли, як це обіцяли. Ну, якось виправдовуєшся. Я кажу, чого ти виправдовуєшся? Ти це вибрав? Тобі це подобається? У тебе прекрасна співачка-дружина. Чого ти виправдовуєшся? Ми там співаємо по 7 українських пісень. Та я думаю, по 7 не співають, тому що хтось заспівав на Донбасі в барі українську пісню, посадив на 20 років на Донецьку. Розумієш, я не розумію, але я скажу, що Москва вибрала найкращих. Москва вибрала талановитих виконавців. І судити мені їх, як я можу. Я таким же шляхом йшов.